Ця операція зі звільнення заручників секретно готувалася спецслужбами 7 країн понад 2 роки і запам'ятається як один із найбільших обмінів в історії, адже дисидентів на агентів міняли ще за часів Радянського Союзу. Спецлітак, червона доріжка, почесна варта. Так зазвичай зустрічають іноземних лідерів у будь-якій країні, але на цьому борту – розвідники, хакери та вбивці. Трапом спускається чоловік в кашкеті і спортивній куртці. Путін каже «здорова», тисне руку і міцно обіймає. З такими почестями у четвер в Москві зустріли Вадима Красікова, агента ФСБ. Він був засуджений в Німеччині до довічного ув'язнення за вбивство, коли у 2019-му серед білого дня в Берліні застрелив з пістолета колишнього чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. Путін називав убивцю патріотом, який ліквідував бандита. І в першу чергу заради звільнення Красікова пішов на обмін із Заходом, вважають їхні ЗМІ. Ключем у голові Путіна було звільнення Вадима Красікова, російського вбивці. І Путін, який у душі є хлопцем із КДБ, зробив усе можливе, щоб повернути свого кілера. Разом із кілером прибули до Москви подружжя шпигунів. Офіцери зовнішньої розвідки Анна та Артем Дульцеви були засуджені в Словенії. Видавали себе за громадян Аргентини. Вербували і передавали гроші російським агентам по усій Європі. Хто насправді їхні батьки, дітям розповіли тільки в літаку, вже дорогою в Росію. А у цей час за океаном без почести і варти звільнених Кремлем заручників зустрічали сім'ї віце-президентка Гарріс та президент США Байден. Сьогодні ми повертаємо додому Пола, Евана, Алсу, Володимира. Трьох громадян США, а також одного резидента. Всі четверо несправедливо сиділи у в'язниці в Росії. Російська влада заарештувала їх, засудила на фейкових судах і відправила на тривалі терміни до в'язниць без будь-яких законних підстав. Пола Вілана, колишнього американського морпіха, схопили і засудили на 16 років за сфабрикованими звинуваченнями у шпигунстві. Такий же термін і статтю пришили журналісту Wall Street Journal Евану Гершковичу. Він став першим американським репортером, якого арештували і кинули за грати у Росії з часів Холодної війни. Еван писав статті про російську політику, а останніми його роботами були публікації про війну в Україні. Путін добився звільнення засудженого в Німеччині вбивці, а з іншого боку ви бачите невинних людей, яких потрібно звільнити. Це журналіст, який просто виконував свою роботу для Wall Street Journal. Жодних доказів немає, що він брав участь у шпигунстві, про що заявляє Кремль. З Україною Гершковича пов'язують не лише робота, а й коріння. Його батько родом із Одеси, мати з Петербурга, а сам Іван, як його називають у сім'ї, народився в США. Ходив до школи, потім університет, в 2017-му поїхав працювати до Росії. Там писав для різних видань, утім після початку повномасштабного вторгнення його схопили ФСБівці у Єкатеринбурзі. Очевидно, ЦРУ добре знайоме з грою Путіна, це ніщо інше, як вона. І полягає в тому, щоб забрати невинних людей, фальшиво звинуватити їх і сподіватися, що ти зможеш отримати потрібну ціну в якомусь обміні. Обміняли США і журналістку служби Радіо Свобода Алсу Курмашеву та російського опозиціонера Володимира Карамурзу. Останній по прильоту одразу показав, наскільки він хороший росіянин, бо назвав західні санкції проти РФ несправедливими. Мовляв, вони спрямовані не проти влади у Кремлі, а проти всіх росіян. І це нібито дає російській пропаганді можливість показати, що прості громадяни РФ опинилися у кільці ворогів. І хоч такий масштабний обмін відбувся вперше за останні десятиліття, він навряд чи викличе потепління у відносинах Москви та Вашингтона, вважають американські аналітики. І причина тому – Україна. Хоча люди хвилюються і кажуть, о Боже, Москва та Вашингтон збираються перезавантажити відносини протягом місяців, що залишилися до терміну Байдена. В жодному разі цього не станеться. Війна в Україні є великим слоном у кімнаті. Тому я очікую, що відносини будуть дуже напруженими. У цьому обміні просто збіглися інтереси Байдена та Путіна. Це був шлюб за розрахунком.
У Києві з тривогою відреагували на історичний обмін, побоюючись того, що він може бути лише вершиною айсберга таємних контактів країни-агресора та партнерів, без відома України, пише The Washington Post. Західні аналітики, у свою чергу, припускають, так красномовно Москва хоче продемонструвати, що може укладати угоди зі США та Європою. Проте Путін може використати обмін на свою користь, підірвати підтримку України, зокрема в Конгресі, або ж домогтися поступок щодо західних санкцій. Хто виграв в обміні заручників – Москва чи Вашингтон – кожна сторона вважає, що саме вона. Але для бранців Кремля найбільша перемога, кажуть, то бути поруч із ріднею. Американська влада обіцяє усім в'язням швидко допомогти повернутися до нормального життя. А Евана Гришковича уже чекають тут, на роботі, у офісі The Wall Street Journal, куди він обов'язково повернеться як герой найближчими днями. Із Нью-Йорка Юрій Гула, ми Україна, марафон, єдині новини.